Так, виставив я по рівню верстат, відштовхуючись від нижньої бази станини. Тобто тут у нас там знизу є гарна поверхня, трошки зачистив там. І тут 0. І отут також воно співпало по цій нижній частині, по тумбі. Також в ноліку. Але оці направляючі плоскі, вони не співпадають. От що показує булька. Булька у нас тут далеко втекла. Тут булька вліво на 7 позицій. А тут вліво на 3 позиції. Коротше кажучи, це і це туди-сюди не співпадають. Крім того, тут я на фарбу прикладав. Теж воно якесь таке нерівномірне. Ну от, кинув на фарбу. Тут горбик, тут яма і тут горбик. Тут схожа історія. Тут горбик, тут ямка, горбик, тут от яма. Я вже тут трошки шабрити почав. Коротше кажучи, тут ні від чого базуватись не можна. Базуємося знизу. Від нижніх виставляємо по рівню і хірачимо все. Я думав, планка притискається до верхньої якоїсь там шліфованої площини, але ніфіга. Вона на штифтах просто сидить. І все. Відштовхуватися, значить, будемо в цій площині від оцієї поверхні. Вона гладенька, гарна. Фарба фактично всюди бере. Ну, коротше, нормальна. Вона відносно сама жива поверхня. Оця знизу. Ну, це логічно. І я вирішив площини, які під передньою бабкою, залишу на кінець, щоб у нас було поле для маневру. Роблю спочатку робочі. І потім можна буде поправки якісь робити передньою бабкою. В залежності від того, що у нас вийде з робочими направляючими. Так, шкрябаю призматичну направляючу задньої бабки. Трошки лінійкою дивлюся, трошки нижньою частиною задньої бабки, яку я вже шліфанув. Тут же все гарно відшліфовано. Кидаємо на фарбу. Дивимося, що тут в нас і як. От. Плита задньої бабки трошки отак. Це логічно, тому що треба знімати звідси багато. Виробітка отут була набагато більше, ніж на тих призматичних. Ну, певно, через те, що стружка сюди залітає більше, чи що, не знаю. От. До роботи! Раз задньою бабкою катаю, а раз лінієчкою. І по черзі. Прямо є всюди. Але продовжуємо далі. Так, а тут у нас картина трошки інакша. Ну так, тепер трошки знизу. Ну нічого. Тепер дивимося, куди нам робити поправку. Куди більше шабрити.
сюди чи сюди. Вчепив я оце на нижню частину задньої бабки. Індикатор впирається в площину, до якої прилягає рейка. Отам от. І дивимось. У нас тут нулік. А в кінці в нас 5 соток. Тут 5 соток. То означає, що задня бабка йде туди. Значить, нам треба шабрити з цього боку і з цього боку трошки. Тут поки що не рухаю нічого. І отут не рухаю. Зараз собі маркером позначу. І будемо продовжувати бавитися. Зараз подивимось приблизну виробітку призматичної направляючої супорта. Так, тут у нас нулик. Виробітки нема. Тут ще нема, а тут вже почалась. Так. 3 десятки. Я щось думав більше. Так, по відчуттях. Думав, може десь пів міліметра. 4. Ну нічого, будемо лікувати. Подивимося, що буде потім. А плоска направляюча. Дві десятки. Трошки менше. Тепер покажу, як я перевіряю, чи оця площина не йде вверх чи вниз. Вона то пряма, але вона може піти вверх або вниз. Ну, вліво-вправо ми вже розібрались як. Контролюємо відносно планки, там де рейка причіпається. А вверх чи вниз рівнем. От зараз у нас бульбашка посередині. А коли відпихаємо сюди, в кінець, то у нас бульбашка в сторону на 3 позиції. На 3 поділки. То означає, що у нас тут вище, а тут нижче. Тому наполегливо здираємо з цієї сторони більше. З тої сторони і особливо з тої сторони. Тоді ми будемо рухатися в правильному напрямку. Ну, то, напевно, все буде завтра. Сьогодні додому спати.